Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибанчук і сьогодні говоримо про таке. Поїздка на Херсонщину – топ-підсумки року від організації «Фонд право на життя». Тож сьогодні в наших гостях керівниця цієї організації Оксана Семехіна. Вітаємо вас. Та представник фонду, так, «Фонд право на життя» Дмитро Скорік. Вітаємо вас. Раді бачити в нашій студії. Пані Оксано, вам слово. Давайте почнемо з найближчого, так, ваша гуманітарна місія на Херсонщину. Як так. Це було? Ми розпочали у березні ще передавати допомогу на деокуповані території. У нас була можливість допомагати всеціло Херсонщині з березня. І ось після визволення у нас була ціль приїхати до Херсонщини. Але в нас попереду вже були поїздки на Донеччину, тому ми знали дату, коли ми поїдемо на Херсонщину, не звітували, боялися, як нас, ну, як буде можливість наша їхати. Теж таки військовий час, треба якісь вимоги до себе мати, тобто не ходити, по-перше, не анонсувати, ну, я знаю, це нормально. Ось. І в нас була 24 доби, щоб завантажити 10 тонн грузу до Херсонщини. От нас минула п'ятниця не порадувала цим днем, і відключився на ранок після обстрілу зв'язок. І ось наша місія не повинна була зламатися, тому що ціль була. Зв'язку не було у п'ятницю, ви знаєте, світла не було, нічого не було. Наша команда об'єдналася, сіла на свої автівки, не маючи зв'язку, руками завантажила 10 тонн за допомогою наших партнерів вантажівки. І у минулу п'ятницю ми до комендантської години змогли вже підготуватися і виїхати на ранок у суботу до Херсонщини. Ось 4 доби ми там були на Херсонщині, прожили це життя, спілкувалися з людьми. Тобто ціль була не тільки привезти 10 тонн гуманітарної допомоги, а ціль була поспілкуватися, подивитися, почути, прийняти усю інформацію від самих себе, як вони живуть, як проходить там життя під обстрілами дітей, людей, ну, пенсіонерів, як вони там живуть, люди. Ось, і Дмитро знав, що це буде от важка історія для людей, що ми піклуємося про наших волонтерів. І все розпочалося з того, що вантажівка, там ми засоби безпеки добували. Це було найважче. Тобто вантажівку ми змогли завантажити, а звернулися до багатьох людей пошукати каски, броніки, і тут ми стали в тупік. Вантажівку нам було не важко, а завантажити, знайти допомогу, їжу, ліки, необхідніше, корма. А ось Дмитро там розпочав роботу паралельно з завантаженням, де ж зберегти наших людей, 5 волонтерів нашого фонду. І ось от така у нас була п'ятниця жорстка. В результаті знайшлися так способи захисту? Так, так. Нам допомогла служба охорони Дніпропетровської поліції. Вона забезпечила нас засобами захисту. Так що ми були екіпіровані по лучшим стандартам НАТО. Будемо так говорити. Такий був стрес, тому що їжа є, нема броніків, нема касок. Як вести людей, як їхати, да. Тобто у нас трапилась подорож на 1000 кілометрів, ми проїхали від Дніпра до Херсонщини, на зворотній шлях, і там по області ми наїздили. Ми нагодували, чи як це сказати, надали допомогу 1000 родин, прийшли до нас за 2 дні. 200 дітей до нас прийшло, ми надали їм. Тобто вони приходили, тому що це якесь маленьке не те, що свято, а спілкування. Вони бачили, що вони хотіли побачити людей, які щось привезли, прийшли, да, і які спілкуються. Це потрібно, ми відчули. Жителі Херсону дуже нам допомогли фасувати це, складати, тому що перший день ми роздавали те, що вже встигли тут без світла, без нічого, у холоді завантажити, а на другий день ми змогли вже ну, нормально фасувати, за ніч, за день фасувати, пакувати та видавати допомогу. Да. Ще допомог Діма нам дуже, от, я знаю, що люди виходять вже на роботу в Херсонщині, ми хотіли побачити. Я знаю, школи не працюють, да, не працюють, ніде не можна купити ліки, їжу, тобто це проблема дуже велика. Десь ми бачили черги в банкоматах, але ми знали, що на Херсонщині вийшли люди. Ну, ми ж рятуємо тварин ще з вами, ви знаєте, да, нашу місію вже багато років. І от Дмитрій наш теж підштовхнув до того, давайте подивимось, хто теж рятує там світ. І ми приїхали до інспекції. Да, Дім? Так, да, я являюсь сотрудником екологічної інспекції Південного округу. Південний округ включає в собі дві області – це Запорізька та Херсонська область.
Мої сотрудники на Херсонщині, вони вже займаються, виходять, ведуть підсчет убитків, які нанесла окупація російської влади. Тому ми, у нас була допомога наша була розділена на дві частини. Одна адресна допомога, ми повезли непосередньо з працівникам екологічної інспекції на Херсонщину, а другу ми завезли людям на район. Він ближче до цього, той район ближче всього знаходиться до Антонівського мосту. Тому ну, це дуже було, так сказати. Ми засоби захисту привезли. Неприємно. Воно гриміло весь час. І що саме обідно, що вже і діти, і люди, вони навчились розлічати, де просто вибухає, а де приліт. От я стояв там, дитина мені каже, а оце залізо пролетіло. Ну, вони називають, де приліт, а де, типа. Коли навіть діти це розуміють. Да, вони називають, вони чітко розуміють, але було дуже страшно, коли ми приїхали до центру Херсонщини, вийшли співробітники екологічної інспекції. Ми привезли до них, тому що їм теж потрібен час захист і бронежилети. Вони не можуть без цього зараз працювати. Тобто броніки їм потрібні, каски потрібні. Вони виходять вже на роботу, офіційний робочий день, і вже виконують завдання. Окрім їжі, до них ще приїхала допомога така. Тобто в них елементарно папір потрібен, броніки, каски. Вони цим зараз працюють, так? Вони працюють, інспекція. Але ми почули вибухи. Ми тільки від'їхали розвантажуватися, був жорсткий такий приліт до центру Херсонщини. Я вам скажу, що коли ти знаходишся в місті, це ще страшніше, тому що йде така вибухова хвиля, і ти не знаєш де, зв'язку нема у цей час. І ти не чуєш оповіщення сірен, тобто нема, ти ж не бачиш, що там твориться, ну, що робиться. І в цей час нам потрібно ще спілкуватися з людьми. Людьми ти як паралізований, ти не розумієш, що ти потрібно зараз відвантажувати, робити фотозвіт, так, чи потрібно вже сідати у автівку та їхати. Але були хвилинки для світлин. Ми разом сфотографувалися, це дуже було приємно, що хоч на згадку в нас щось є від центру Херсону, коли люди до нас прийшли, співробітники. Але найважче було побачити не тільки людей, а й тварин. Тобто дуже багато тварин покинуто у Херсонщині. І ми з березня передавали корма величезними партіями для котів та собак, ліки, там, що могли. Але наша подорож вона була ще не тільки перевірити, кого ми годували, да? А перерахувати тих людей, які в змозі зараз годувати тих, кого покинули, гуртувати біля себе безхатні. І зараз у нас є 5 людей, які там допомагають. У них зараз 90 собак. Я об'їхала оці локації. Ось, ну, нам дуже допомогли у цей раз чоловіки, тому що перший раз, коли ми приїхали, да, ми побачили біля себе людей. А поки Дмитро розбирався, як вистроїти цю чергу, тобто смуток був у людей, я роздивилась навкруги. Навкруги нас було десь 30-40 собак. Вони прибігли у натовп. Вони збігаються туди, де є люди, тому що вони розуміють, що зараз може є можливість. Вони дуже худі. Да, дуже худі. Я стояла, оце роздивлялась, в мене рука, ну, п'ятий раз я підіймала, щоб сфотографувати це. Це жах. Вони йдуть в натовп, в ноги, вони туляться до людей. Їх багато, вони дуже худі. Чи вдалося корму їм привезти? Так, ми 200 кілограмів привезли, да, це був м'який корм для котів, паучі я купила. А я привезла туди з Дмитрієм Валерійовичем, це котячий корм був у нас і сухий для собак. Поки що так, це дуже мало, але вантажівка наша була перевантажена. Ми рахували кожен кілограм, тому що вантаж, от, якщо автівка на 10 тонн, то треба розуміти, що цінність в тому, що 250 літрів палива – це дизель. На нас був, як би, на нашого, ну, потреби він був, що я не могла перерахувати, і час на доїхати був дуже обмежений. Ось, і, ну, громадські організації до нас долучилися, тобто церква долучилася, допомогла, благовість, допомогла наша шоколадна фабрика, вона знає, що це діти, а що дитина, вона не читає, яка там шоколадка, вона вхватає в руки і дивиться на нас, ну, вони такі вже, ну, знаєте, як, а що є? Ми Несквік привезли там, да? Тобто діти шукали, мабуть, що ще. Я прошу,
Допоможіть, будь ласка, зібрати те, що може їх оченята задовольняти. Тому що ми дали шоколадку, низки для дітей, ручки, да? Трішечки іграшок, дитяче харчування, ліки привезли. Але це, мабуть, діти шукають щось найкращого. Мабуть, іграшку якусь, мабуть, дитяче. Ну, щось дитяче, щось дитяче, дитинство. Да. І вони мають на це право. Може якусь подушку, щоб обійняти, тому що обстріли. Я думаю, що дитячі якісь... Пледи, ковдрики їм буде в нагоди, так? Ну, що б хотілося, Дім, ще такого? Що там люди казали такого, щоб привезти? Ну, хотілося б миру їм, звісно, в першу чергу. Ну, да. Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, що для вас означає ця поїздка? І що ви чули від мешканців так деокупованої Херсонщини, за часи окупації? Ну, як вам сказати, для мене Херсон – це не сторонній город, я ж там працював. Я був шокований відсутністю людей на вулицях, такою якоюсь тишиною, якийсь мертвий город. І коли ми під'їхали з Оксаною Олександровною роздавати гуманітарну допомогу, ми побачили, як люди стали виходити з усіх підворотин, з усіх, і вони якісь от сірі люди. Вони не можуть, ну... Не емоційні, так. Да. Ну, бо вони переживають до сих пір, пережили окупацію. Більш замкнуті, я б сказала, та стурбовані, тому що, мабуть, коли ти ці прильоти, да, вони, ти на прузі постійно на прузі, так. Да. Думаю, що це, так? Да? Так, да, люди з якісь... І ми проїхали до Херсона, близько так, кілометрів 20 оставалось до Херсона, і там почалась зона, де велись бої. Це жах. Що ви бачили? Розбита техніка, понівечені хати, ну, вся інфраструктура розбита. І треба сказати, що наше государство вже почало возобновляти деякі дороги, тобто стало строїти мости, там, це, тут. Но ну, людей то, що... там нема. Ну, там нема людей. Тобто от хати стоять, розбита. Забори, да. Я правильно розумію? Тобто ви ще збираєтеся з новою місією на Херсонщину? Так. Да. Розкажіть, коли і ще раз проговоріть потреби, як допомогти. До Нового року нас чекають 80 інвалідів там, 1200 родин, 200 дітей. Ці люди можуть від нас з вами, від Дніпропетровщини, від цієї України, ну, до Нового року отримати дитячі іграшки, подарунки, може якийсь гарний, цікавий асортимент канцтоварів, які може їх зайняти їх час, тому що там не працюють школи. І де нема світла інтернету, діти не можуть навчатися. Прошу допомогти з хендмейдом, дитячі товари, які допомагають творчості, розвиваючі іграшки, канцтовари, які можуть задовольнити 2-3 дитини, коли вони разом збираються чимось займатися. Також найнеобхідніше – це гігієна. Найнеобхідніше, тому що не так давно дали воду у Херсоні. І зараз потрібно дуже багато антисептики, дезінфікуючих, миючих засобів, порошків, ну, щоб дитяча була окрема група товарів, гігієни, доросла окрема. Прошу допомогти нам з товарами для собак та котів. Ми привезли раненого кота з Херсона, назвали його Марсік. Зараз він лікується, сьогодні заїжджали до нього. Ну, у цього кота буде родина у Херсоні. Тобто ми назад повеземо до нового року, він вийде з цього стану жуткого, він поламаний дуже. І чи він... думаєш, що з ним сталося? Ми не знаємо, тому що вже внутрішні ушиби, так як там завжди усюди прильоти, кот же ж самостійно гуляє, і де він був, не знаємо, да? Але поки 4 доби я не могла йому там надати допомогу ветеринарну, і він терпів, і привезли ми вже з температурою 40 сюди його вже, да, в критичному стані, він же не ворушився, і ну, як довезли, так і змогли. Тобто зараз твариною опікується ветеринарна клініка, наш фонд все сплатить, буде все гарно і відвезе назад до Херсонщини. Родина не покине його, хоче взяти другим котом до себе. Ось. І зараз ми завантажили ще 150 кілограмів м'ясного продукту. І автівка поїхала маленька до Херсонщини, корма завантажили зараз, дитячі товари завантажили, миючі засоби, це ну, для пральних машин завантажили, ну, щоб автівку легкову, ну, таку велику завантажили, вона тільки що помчала до Херсону. І що дуже цікаво, мені сподобалось, ми привезли 1000 хлібин,
ну це було для мене так з душою було. Тобто люди свіжий хліб з Дніпропетровщини, тобто отримали. Він такий був духмяний, рум'яний, великий, да. І ще я вам скажу, що дуже важко, коли ти без зв'язку. Тобто, коли ми завантажували, я розуміла, що поруч, окрім Діми, там ще двох-трьох хлопців по всьому місту, нас дуже мало людей. І я взяла на це, ну, тобто, я розумію, жінкам дуже у війну дуже важко. Тобто, це і перевантаження, і за кермом ти постійно. Але от наразі вже в нас не перша подорож з Дімою, да, і ми вже навчилися мінятися. Да. Ми вже їздили за кордон за необхіднішим для військових. Да. Ми вже як команда, да, ми вже один другого змінюємо. Да. Ще додам, закінчуючи так тему тварин, допомоги тваринам. Я впевнена, що ви з наступної поїздки також якусь тваринку точно привезете. Да, там я залишила в полі таку. Зоозахисниця – це назавжди. Це там така собака без хвоста. До речі, ви викладали в соціальних мережах відео собаки. Да. Я не пам'ятаю, яка це порода, але він такий був біленький. Він з військовим був. Пригадуєте? Як біленька собака зараз у родині, так, да. Так. А Ліся, яку ви завжди приймали, дуже класно в себе приймали у студії, Ліся зараз в Австрії, в Відні. Вона для вас привезла вітання. Я вітання вам передам відео. Ми навідалися до неї у Відні. Ліся панянка справжня. 3 роки вона жила в притулку, ходила до вас на ефіри. Але так сталося, що ніхто навіть не прийшов по неї подивитися. І один шанс для неї був. Ми переправили її до Відню. Дуже гарну родину. Родина зараз вважає, що це не собака, це її член родини. Вони на рівних спілкуються. Вона дуже щаслива, але впізнала мене. Ми плакали вдвох. Вона плакала, я плакала, там, ну таке було, да. Діма з цією Лісією теж носився на руках тут, як я не знаю, в притулку, вона у нас довго ж була, да. Ось. І ось оці собаки, які приходять до нас на Херсонщині, да, вони знають, що ми не образимо. Вони йдуть і завжди поруч повинен бути корм. Ось, і я прошу людей допомогти нам з кормом, тому що поки ми будемо їхати до Херсонщини, ми розставимо кормушки, які ми на Донеччині поставили. І прошу допомогти кормушками, кормом. А яскраве, гарне, як це, відео, як ми ці кормушки робимо, у нас є, да. Ми виставляли на своїх сторінках, але, на жаль, 1200 гривень, 3 кормушки, це з, як це, будівельних труб оцих робимо. Це дуже важко. Ну, так, і ще порахувати, туди можна засипати 10 кілограм корму. Тобто, дуже вигідна річ у дорозі, якщо дуже багато тварин, де нема людей. Розвалені хати, підприємства, тварини гуляють, ходять самі. У цих тварин, я розумію, зараз ні господаря, нікого нема, але військові, молодці, вони військові взагалі, золоті люди, вони золоті серцем, тому що вони завжди годують тварин. До військових приходять навіть тварини. Навіть собою забирають, так, коли так, дислокуються, так. Навіть собою їздять. Наші хлопці – це зірки, зірки, я не знаю, якого рівня, тому що тут вони захищають нас, тут вони рятують тварин. Я завжди готова надати їм корм, якщо вони попросять. Але ми не завжди встигаємо фотозвіт від військових. Якщо наші донори дають корм, вони завжди дайте фоточку. Нема фоточки, нема корму. Ну, у військових просто зі зв'язком проблеми. Я доказую, це нормально. У них є завдання і важливіше, ніж фотографії. Да. Але ж дякую вам. І наостанок, пане Дмитро, від вас ще хочу спитати про Херсонщину. Що вам також ще дуже запам'яталося? І чи думаєте також їхати ще раз на Херсонщину? І чому ви це робите взагалі? Ну, я вам хочу сказати, що в першу чергу я роблю це для себе. Бо це определенний бар'єр. Ну, как би, треба собі доказати, що ти на щось вартий. А ну, не просто там, не просто проживаєш це життя. Ну, про Херсон я можу сказати, що ну, дуже, дуже, ну, мені боляче було дивитися на цей город. Він, я повторюсь, він не чужий для мене. І там, коли я проїжджав мимо торгового центру «Фабрика», це був крутий торговий центр з аквапарком, з басейном, этот, ну, то есть крутой розвиток. Такое впечатление, что его вот стояли и в притул расстреливали.
Ну, а чи там немаєш військової частини? Ні. Ну, мені дзвонили з Херсонщини, коли його бомбили, як нелюди оці виводили тварин. Там був зоопарк всередині. І як ці нелюди, вони тягли ламу, тягли. Мені дзвонили населення оцього району, а ми з Дімою знаємо, що природа – це не тільки дерева, це і тваринище. І вони тягли цих тварин, які не могли прилаштуватися на вулиці. Когось вони з'їли, когось вбили, когось кудись поділи. Вони витягали усіх тварин, що там були в зоопарку, і витягали живцем їх на вулицю, волоком тягли, кого в мішках. Ну, оце все бачили люди, які питали, а чому ви їх не відпустите, куди ви їх тягнете? А може ви пояснити, як зоозахисниця, зооволонтерка, на що їм був той єнот? Ніхто не може це зрозуміти, але після того, що побачила населення, як вони поводяться з тваринами, які їм не їстівні навіть, а також. Так, вони, це звіри, це не звір, я не знаю, хто це не люди. Тобто робити таке з тваринами не може ніхто. Але ми з вами повернемося у Херсонщину, тому що ми з вами вже перелітали по стелю там Олешки, а вони поганці кажуть не Олешки, а Альошки. Ось, ми їм докажемо, що в наші Олешки не їхні, а Альошки. Ось, і кулю ми з Дімою в Херсоні поставимо, у Дніпрі ми ставили з нашим клубом теж. Посеред літа ми піднімали тему, що Херсон – це Україна. Ми з вами вже підіймались на цій кулі, доказали, що куля наша Херсон у Дніпрі і Херсон – це Україна. І все буде Україна. Я хочу ще так воспользуватися і подякувати нашим партнерам. Це «Міленіум», це «Церква Блага Весть», це волонтери Чисте серце, волонтери «Разом до перемоги», гражданське об'єднання, міцне суспільство. Ну, на самом деле, дуже багато у нас небайдужих людей, я ж кажу, нам допомагали от в організації всі, починаючи від поліції, охорони до всіх волонтерів. Дуже вам дякую. Наш ефірний час завершено. Ми вам бажаємо, перш за все, зібрати так гуманітарну допомогу, подарунки для дітей, для людей. Інформаційно допоможемо, реквізити, всі посилання розмістимо сьогодні на нашому сайті. Дуже вам дякую за вашу роботу. І, звісно, дбайте про свою безпеку, адже волонтери нам потрібні здорові, цілі та неушкоджені. Дякую вам. Ми вас запрошуємо до Херсону з нами поставити кулю. Якщо нам дозволять військових, ви перший телеканал, який підійметься на цій кулі у центрі Херсону, де вона повинна стояти. Будемо з вами на зв'язочку. Так. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні була Оксана Самехіна, керівниця благодійної організації «Фонд «Право на життя», та Дмитро Скорик, також, власне, представник цієї благодійної організації, говорили про гуманітарну місію на Херсонщину. З вами була Анна Гребенчук, а зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».